Надія на добрих людей у 4-річного Владика – рак крові. Та попри важку хворобу, хлопчик не опускає руки. Дитина мріє про повноцінне життя, а батьки малого сподіваються на допомогу небайдужих. Зараз маленький Владик мріє тільки про море. Хлопчик народився у місті Вознесенськ повністю здоровим. У грудні минулого року, після щеплення, перехворів на грип. Після одужання жвавий від природи малюк залишився млявим та сонливим. Занепокоєні батьки повезли дитину до Миколаєва здати аналізи. Діагноз – рак крові. Коли узнала діагноз, це було дуже страшно, дуже трудно. Життя перевернулася, життя становилася, кричала. Кричала, як сумасшедша на весь город. І вирощала, і пищала. Після встановлення діагнозу Владик постійно знаходиться під крапельницями. Хлопчик мужньо тримається, та іноді від препаратів бувають емоційні зриви. Коли про настроєнні і грає зі мною, називає мене бабушка, зайчик, мій, ти моя рибочка, ти мій баранчик Шон, і грається зі мною. Вирізає ігрушки, діляє підділки. Ну а коли починається опять психоз, і плаче, і верещить, кричить. До болезни была нормально, дитина гулялся все это. А сейчас вот именно истерики у него, и боялся, и плакал, и это тяжело сильно. Вот именно ты не узнаешь просто свою дитину, який він був до болезни, який ще. Батько малюка – військовослужбовець 53-ї протитанкової бригади. На даний час лежить у військовому госпіталі, лікує травму спини. Та попри це, кожного дня їздить через все місто до сина. Ну, шок, конечно, прежде всего, никто не ожидал этого всего. Не хотелось даже и думать за это. Ну, то, что есть, то есть. Будем надеяться на лучшее, на лечение. Ну, там все будет хорошо. Зараз дитина вже пройшла половину першого блоку хімії. Додатково отримує антибіотики. І лікарі кажуть, у Владика є всі шанси на одужання. Состояние тяжелое, но стабильное. Сейчас мы боремся со стоматитом. Он находится в группе среднего риска. Поэтому мы надеемся, что все будет хорошо. 29 декабря пришел в Сахмадета ответ, что мы поддаемся лечению, и химия, ну, проходит нормально. Врачи говорят, если, дай Бог, мы войдем в стадию ремиссии, нам не понадобится операция пересадки костного мозга. Та для повного виодужання дитині життєво необхідні дорогі препарати. Того, що виділяється в лікарні, не вистачає. Батьки Владика на лікування сина витратили все, що мали. Лечение очень длительное и довольно дорогостоящее. На сегодня составляет около 100-150 тысяч гривен. Эта сумма неподъемная для семьи Владика. И очень важно в данный момент консолидироваться и помочь этому ребенку. Родина звертається до всіх небайдужих допомогти Владику здійснити дитячу мрію – одужати та поїхати на море. Телефон бабусі хлопчика – 095-789-92-29. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.